Несколько слов о том, все-таки, кто такой Джо Байден. Кроме того, что он получил большинство голосов выборщиков, 290 из 270 необходимых для победы, ему 77 лет, вот 20 числа ему будет 78, и он самый пожилой президент за всю историю Америки. В политике он уже 50 лет, до этого 35 лет был сенатором, 8 лет в должности вице-президента при президенте Бараке Обаме с 2009 по 2017. И это его третья попытка стать президентом США. Первая была в 1988 году, затем в 2008, но оба раза он проигрывал кандидатам от своей же партии, уступал конкурентной борьбе. От Трампа он получил прозвище «Сонный Джо», поскольку часто его видели спящим на больших каких-то официальных мероприятиях, а себя он называет автоматом ляпов, потому что часто иногда говорит что-то не впопад и путает какие-то вещи. При этом относится к себе с самоиронией и так себя называет. Вот может ли этот человек действительно, как сказал Андрей Пиантковский, стать объединяющим президентом для американцев? И действительно ли после Трампа там такой серьезный раскол в обществе? Ну, давайте все-таки перейдемо до того, що здебільшого розкол з'явився не завдяки Трампу, а скоріше обрання Трампа було очевидним наслідком того, що суспільство є розколоте, і щонайменше республіканці були готові підтримати відверто такого правоконсервативного кандидата. Значна кількість демократів в цей же час була готова підтримати достатньо таки лівого Берні Сандерса. Тобто розкол, за даними тих же соціологів з Pew Research Center, він добре так простежувався року з 2014-го. Це наслідок поляризації американської політики, де і Обама насправді не був дуже центристом. Тобто ось ці всі коливання вліво-вправо не почалися з Трампа. А якщо ми говоримо вже щодо об'єднання американського суспільства, то, на мою думку, тут ключовим питанням лишається кадрова політика Джо Байдена. Наскільки я зараз розумію, то він ще остаточно не сформував повноцінний список, аби його представити, але уже про його команду починають потроху говорити. З одного боку, там будуть і представники, безумовно, поміркованих демократів, до яких сам Байден відноситься. Умовно, серед них можна назвати і Камалу Гарріс, кандидатку на посаду віце-президента США від демократів, і Сьюзан Райс, гіпотетичного державного секретаря, і Майкла Карпентера, одного з інших претендентів, можливих на посаду державного секретаря. В той же час будуть і ліві демократи, і що в цьому контексті незвичайно і особливо може бути об'єднуючо, це частина місць в кабінеті може дістатися республіканцям. При цьому це будуть, безумовно, люди не з орбіти Дональда Трампа. Все-таки ми маємо усі розуміти, що республіканська партія – це не лише Дональд Трамп, і ось ці рухи в США зараз пов'язані передусім з невизнанням результатів виборів. Вони так чи інакше відносяться до орбіти осіб, пов'язаних з самим Дональдом Трампом. Далеко не усі топ-політики республіканської партії підтримують цю політику. А це, зокрема, і сім'я Маккейнів, так, померлого Маккейна, і Мітт Ромні, і Джордж Буш молодший. Вони фактично визнали перемогу Байдена. І більше того, ще до виборів велика група урядовців саме сектору безпеки, оборони, дипломатії з оточення Буша молодшого, воно підписало лист на підтримку Джозефа Байдена, а не Трампа, при тому, що вони всі республіканці, що є доволі цікавим, от якраз з огляду на цю проблему. Тому що Трамп залишався у цій своїй, як кажуть в американській традиції, джексоніанській зовнішній політиці, коли такий дуже поміркований інтерес до зовнішніх справ, скорочення контингентів, зокрема на Близькому Сході, а це означало так чи інакше посилення конкурентів США в регіоні. Зокрема, тієї самої Туреччини, з іншого боку, набирає обертів, вибудовує свою військову міць Китай, Російська Федерація з'являється то в Лівії, то в Сирії.
І, умовно кажучи, Сполучені Штати значну частину свого зовнішнього впливу віддали на аутсорс. Ось ця проблема, що США перестали відігравати роль стабілізуючого елементу, да, вони перестали бути оцим, як часто кажуть, світовим поліцейським. Це Как говорили ключова. там в советской пропаганде, мировой жандарм. Да, це ключова насправді проблема, яку треба буде вирішувати Джо Байдену у зовнішній політиці. Все-таки ми маємо таке бачення, що здебільшого Джо буде займатися більше зовнішньою політикою, тому що це його очевидна область зацікавлення, область діяльності. Щодо внутрішньої політики, то думається, що там буде більше задіяна Камала Гарріс, яка вихідець з правоохоронних органів. Вона Бывший прокурор. генпрокурор. Так, але знову ж таки, я не став би абсолютно тут виключати можливість нових протестів в стилі Black Lives Matter, взагалі таких соціальних бунтів. Так они же наоборот были в поддержку Байдена. І от, да, ви розумієте, в чому специфіка? Звісно, якщо ми дивимося на Америку так двопартійно, то ми усвідомлюємо, що ці люди, які бунтували, вони ну точно не республіканці, вони скоріше демократи. Але в розрізі демократичної партії ці люди так само не люблять істеблішмент, до якого належить Байден і Камала Гарріс, як доволі, між іншим, багата людина. Тому частково ці соціальні бунти, вони є політичними лише в другу чергу. Тобто демократи на них намагалися вдягти ось цю якби символіку, так, протесту проти там якихось, можливо, расистських, дискримінаційних політик уряду і Трампа. Але здебільшого це саме соціальний протест, це протест проти бідності, проти багатіїв. І, ну, давайте будемо об'єктивні, в таких штатах, як Каліфорнія, то що більшість багатіїв все-таки демократи. І ось цей розкол, він знаходиться в тому числі і всередині демократичної партії. І подолати його Байдену може бути зовсім нелегко, якщо ця ситуація радикалізується. Но мне кажется, как раз Камала Гаррис одним из факторов объединяющих должна быть, и как раз она вписывается в идеологию демократов. Она, скажем так, антитрампистская у нее как бы история. Она, во-первых, женщина, во-вторых, имеет азиатское, ямайское происхождение. Ну, я би тут сказав все-таки, що існує певна ось ця група еліт всередині демократичної партії, яка безпосередньо має стосунок до вуличних протестів, яка безпосереднььо орієнтується на певні активістські групи, чисельні волонтерські ініціативи колись очолює. Ну і ця прослойка демократичної партії, вона безумовно ставиться до таких людей, як Байден, Гарріс, як до прямих конкурентів. Да? Тобто тут існує проблема в тому, що у демократів ще не завершилась ось ця внутрішньовидова боротьба, яка у самих республіканців колись призвела до обрання Трампа. Тому що у республіканців дійсно була така сама проблема. У них загострені ось ці відносини між електоральною масою і істеблішментом партії. Виборці, ну, коли 2 строки республіканці перебували в опозиції, виборці всерйоз їм закидали, там ледве не змову з демократами. І це стимулювало те, що нагору піднімалися антиістеблішмент кандидати, в тому числі такі, як Трамп. В демократичній партії все-таки і Байден, і Гіларі Клінтон, вони були висуванцями істеблішменту. І тому не до кінця ось ця революція прийшла на думку значної кількості, особливо лівих демократів, ті, які взагалі хотіли би бачити свою партію, умовно кажучи, не ліберальною, а якоюсь там соціалістичною, соціал-демократичною, значно більш орієнтованою на такі ліво-прогресивістські цінності.